За 11 місяців цього року в області цифрові підписи отримали понад 15 тисяч мешканців Тернопільщини. З листопада цього року посилені сертифікати відкритих ключів від міндоходів формують на 2 роки. Таку можливість Центр сертифікації ключів, який діє при міндоходів, отримав після акредитації. Сформували нові технологічні сертифікати серверів, а це дало можливість продовжити термін дії цифрових підписів. Ключі електронного цифрового підпису дають змогу звітувати в режимі онлайн не лише до органів міндоходів, а й до органів Державної статистики України та Пенсійного фонду України. Розвиток наявних і впровадження інноваційних електронних сервісів для громадян та бізнесу є і залишається пріоритетним напрямом стратегічного плану розвитку Міністерства доходів і зборів України. Користувачі єдиних та державних реєстрів Міністерства юстиції України теж можуть скористуватися безкоштовними сертифікатами відкритих ключів. Щоб отримати цифровий підпис, необхідно звернутися до пунктів реєстрації користувачів центру. Нині в Україні функціонує 104 таких пункти, 2 з них на Тернопільщині. Отримати посилені сертифікати ключів електронного цифрового підпису можна у відділі реєстрації користувачів при головному управлінні міндоходів у Тернопільській області, управління центру сертифікації ключів за адресою: місто Тернопіль, вулиця Білецька, 1, ліве крило, ЦОП, 1-й поверх, 122-й кабінет. Телефон для довідок 2353-61. Також ключі електронного підпису видають у Чорткові.